Ви ще не забули Резнікова, ні? Ну, побував він десь там за кордоном, знаєте, потикався, помикався, напевне. І вирішив, що ну треба з чимось займатись. Коротше, призначили його директором безпекових і оборонних програм Українського інституту майбутнього. І ти так думаєш, що за інститут? Хто його призначив? Ну, заходжу я на сайт інституту, цього інституту. Ну, по-перше, якщо я відкрию розділ «Експерти», там, «Адміністрація», «Піар-відділ» і так далі, то я досить швидко зрозумію, що це інститут, створений, скажімо так, людьми, яким захотілось мати інститут. Ну, знаєте, є різні ГО, різні ще. От незалежний аналітичний центр, що прогнозує зміни та моделює можливі сценарії розвитку подій в Україні, надає компетентну оцінку українським подіям, ну, компетентно, формує практичні поради до дій, пропонує ефективні рішення, комусь пропонує, надає майданчик для дискусій. Коротше, як на мене, ну такий інститут про бла-бла-бла. І отам, директором буде, директором не самого інституту, навіть не самого інституту, буде Резніков. Він буде директором безпекових і оборонних програм. Знаєте, якби я був міністром, а будь-яким міністром, а оборони так тим паче, я б ніколи не погодився на отакі, на мою точку зору, абсолютно сумнівні посади, на мою точку зору, в абсолютно таких дивних і інститутах, які насправді, напевне, ні на що не впливають. Ну, особливо ні на що не впливають. Хоча можу помилятись. Заснований інститут у 2016 році. Там і Тарас Березовець в експертах, там багато чого, знаєте. Хороші, напевне, такі бізнесмени, дядьки. Гарно виглядають. Ну, створили собі інститут. Ну, чому б не поговорити, проаналізувати. Якщо я відкрию останні новини цього інституту, от новини, то ми тут побачимо прогноз, ключові меседжі експертів, люди, яким довірив своє життя Путін. Так, далі. Доповідь, візія 2035, Україна 2.0. На вулиці 24-й рік, давайте ще доживемо до 35-го року. Знову Путін, політруки 2.0, радянська традиція в школах, конструювання української ідентичності, ліберальна реформа податкової системи України. Ну ви все зрозуміли, так? Телеграм в шапці профілю, я там залишу.